О. Таня, канал Досвящений Зизочку, Петюнчик, в общем, друзі, неділя. Поки є час, рішив я вискочити половити щучку. Зараз, коротше, хлопці вже ловлять. Я думаю, зараз ми теж половимо. Забрали там силикончика, правильно, зараз будемо перевіряти, друзі. Так що, собираємося і йдемо дубасить. Поїхали. Так, собираємо нашу подсачку. Так, друзі, по оснастях у нас все те саме. Фаворит Creed 1032, 240 рост, Daiwa Ninja 3000 LT-шечка, G-Braid шнур 06, 0,55 флюр нарешті я купив, 12 башка, чебурашка і от такий от силикончик. Кейтеч. Це у нас шапінпак 4 дюйма. І поїхали, що робимо. Кажуть, що дуже прошено воно сьогодні. Будемо зараз пробувати її уговорювати. Погодка, звісно, вже капець холодна. Ну, друзі, перебачити хочеться, особливо коли часу немає. Добре, що є такі озерця, де можна половити. Подати? Самі чи помогти? Де моя пацанка? Хорошо. Сопротивляється. Ну, Антон, тебе не зацепило. Ну. Принимай. Полторушка. Железно. Ну, не знаю. Може двуха. Може бути. Давай, є просто. Пішла. Тога. Ой, що це я вже за гілки цепляю. Так, ну що, є початок. Антон знайшов, а ми зловили. Да, дядько не обдурив, блін, за силікон. Да. Не прийдеться заїжджати. Да. Він сопливий, блін, зразу після одної риби. Покоцаний. Друзі, дуже багато холостих клювань, дуже ніжно воно бере. О,
запрошено, короче, сьогодні воно дуже, але бачите. Вітер капець. Що там? Ну, вже рибка така. У нас черговий кваш з самого далеко. А це вроді поменше. Самому-самому на виході. Де ти там, покажись. Ух. Бач, як. Ох, молодець! Так, а де ділась моя рибка? Без шансів. Отак треба ловити. Так, ну що, є? Да. Це така поменша. Бачиш, за цю херню? Ото так, і та пройшла так само була. Давай, скидай. Що, в п'явках чи що ти мені показав? Пішла. Ти стоїть? Не. Так, друзі, поїхали по наступну. Бачили, як свічечку прямо під саки? Ех. Робочий силикон, нічого не скажеш. Да. Продовжуємо маслати. На самом дальняку, тільки-тільки впала вона на дно. З-під сусіда витяг, коротше. О. Давай для тік-тока тобі. Танточка? Да. Рибалили. Перейдемо. Перейдемо. Займемо більш вигідні позиції. Коротше, прокльовую трошки. Дуже прошу, але думаю, щас діло буде. Що витяг? Ого, орбіт. Ще не розумію. Вон там, ти підбив. Ну, якось без опознавательних знаків. Ну, блядь, хамуха. Скажімо так, відбив рибалку. Так, у нас тут.
смотри, она сама, сама упасла. А, держи. Не уже дал. В самом березе. Хорошо. Хорошо мне испортила рыбку. Тихо, не крутись. Не вмію я рибу випускати. Так. Не? Що тягне чувак з того берега, чи щось побіг? Та я кидай, поки я буду собі раз. Давай, мені ще треба одну. Кадр, кадр давай ось. Та ні, як хочеш. Гусі. Ну що, друзі, отака от у нас 3 години рибалочка, короче, вийшла. Ну, рибка прокльовує, але дуже прошена. На вечір трошки роздуплилася. Короче, кайф вийшли, порибалили. Так що якось так. В общем, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Зустрінемось на риболові. До зустрічі.